буде кар'єр, але хай буде порядок для людей. Возять день при дні, з рана до ночі. Ще він тут на дороги, а тут не можеш кусок дороги зробити. Вони поливають кожен день, 2 місяці не поливали дорогу. Кар'єр тут дуже мішає, не поливають дорогу, ні нічого. Ці обурені люди – місцеві жителі села Клинувець, що відноситься до Кольчинської селищної ради, на території якої функціонує кар'єр із видобутку андезиту. І очевидно, зараз народ невдоволений роботою підприємства. Однак згадаємо, із чого все починалося. Ще за радянських часів кар'єр був на балансі Міністерства комунального господарства України, однак із настанням незалежності розпочалися зміни. В 95-му році, коли почалася приватизація даного підприємства, кар'єр був рішенням обласної ради, обласної адміністрації Закарпатської, переданий в оренду Мукачівському міськвиконкому. Чому таке було прийнято рішення? Чому був переданий Мукачівському міськвиконкому, а не хоча б Мукачівській районній адміністрації чи районній раді, чи Кольчинській селищної раді? Я не можу робити на цю тему висновків. Дор оренди був скасований, і рішенням за підписів Іванча і Віктора Івановича Балоги, він тоді працював головою обласної державної адміністрації в 98-му році. Їхнім розпорядженням передали у власність Мукачівському міськвиконкому. Я думаю, що нікого тут не питали, у мене немає ніяких протоколів, зборів, рішень сесії селищної ради. Ніхто, ну такі часи були, ніхто нікого не питав. Розпорядженням передано, акти прийома передачі підписані. Підписані вони, одна сторона, то управлінням державного майна при Закарпатській обласній державній адміністрації, і друга сторона, яка прийняла, то Мукачівський міськвиконком. І відтоді, за словами Миколи Дуба, усі прибутки від підприємства надходять у бюджет Мукачева. Кольчинська селищна рада отримує копійки. Якщо десь до, по-моєму, 2013 року, нам поступало 60% податок на надра, то за одного цього кар'єру в 2013 році, я думаю, що ви розумієте, який курс був, то було порядка порокове 400-450 тисяч податок на надра. Рішенням Кабміну даний податок забрали. Нам залишився один податок – податок на землю. Якщо до травня місяця ми одержували кожен місяць 50 тисяч податок на землю, тобто ці гроші, де ми в Клинувці могли і садик ремонтувати, і клуб, і дороги утримувати комунальні наші, то внесені зміни в законодавство на державному рівні, дали пільги кар'єрам і залізній дорозі, тобто четверту частину ми тепер получаємо. Або якщо взяти точну цифру, то 12 тисяч 615 гривень по місяцьове, або якщо по рокове порахувати, то вийде 151 тисяча. Я думаю, що ви розумієте, що таке 151 тисяча з такого величезного підприємства. На цьому кар'єрі вже кілька десятків років видобувають андезит, а відтак переробляють його на різні фракції щебеневої продукції із подальшою її реалізацією. Процес непростий. Перше – це зняття скрешних порід, які не йдуть виготовлення, з якої не йде виготовлення щебеневої продукції, на ньому працює техніка. Йде зняття до щільного стану, до кам'я. Після цього ставимо бурові установки, які бурять. Після того приходить спеціалізована організація «Вибухпром», який зривають, ставимо далі техніку, вивозимо і потім на цех переробляємо. У нас кар'єр 26 гектарів загальна площа. Ми збільшуємо місце видобутку, це процес, який ви бачили по зняттю рослинного шару. Ну, в цьому році у нас було зроблено переоцінку запасів. Якщо при цій потужності, то років 15-18, думаю, буде хватати. За словами директора, техніка швидко зноситься, оскільки працюють із андезитом – найтвердішим каменем на Закарпатті. Однак за останні кілька років матеріально-технічну базу вдалося оновити.
За останні два роки у нас техніка заставило час і потреба в тому, що треба ці роботи проводити. Ми закупили екскаватори, поремонтували ті, які у нас були, бо то старі з 61-70 року техніка. Ми відремонтували, закупили нову техніку, закупили екскаватор, закупили фронтальний погрузчик, що дало змогу нам збільшити роботи, збільшити продуктивність. Свою думку із цього приводу має селищний голова Кольчина. Кар'єр працює в три зміни. Накупили підприємці 20-22 кубових машин. Тобто одна машина бере щодня на себе порядка 45 тонн, плюс вага машини, 60 тонні машини їздять по дорозі. Ви бачили, в якому стані, хоч ми кожен рік її якимись методами і латаємо. В нас рішення сесії минулого року заборонити відпуск сипучих матеріалів з кар'єрів без тента. Його ніхто не виконує, а ми не маємо ніякого впливу, щоб заставити перевозити згідно законодавства сипучі матеріали. Крім того, пропала в Клинівці на трьох вулицях вода. Зараз проектно-кошторисна документація знаходиться на експертизі, то буде порядка 3 мільйони нам треба дати, щоб людей забезпечити водою в літні періоди, особливо то у серпень, вересень місяць, коли паде рівень ґрунтових вод. А глибина кар'єра, вони добралися так, що вони зайшли ниже рівня річки. Вода не може бути у колодязях людей. Місцеві жителі своє обурення теж не стримують. Кажуть і про дороги, і про потужні вибухи, що пошкоджують їхні будинки, і про пилюку, яка цілодобово стоїть на вулицях села. Порохи, то постійно ці взриви, то трясе нами так, як погано, погано. Погано, порохи, дороги, погано. На овочі, там яблука, все там у поросі. Та вікна всі позакривані. Порохи йдуть, не можна не сидіти у дворові, не в хаті, ніде. Ну, можеш і зробити раз така маса машин, на тих машинах вони гроші заробляють, що щебінь возять, дороги строїть. Саме тому народ цікавиться, чому кар'єр функціонує на території селища, приносить шкоду жителям цього селища, а ніякої користі самому селищу не приносить. Радше навпаки. До того ж, прибутки від його роботи немалі. Аби отримати відповіді на фінансові запитання, редакція телеканалу «М-студія» надіслала запити з проханням надати інформацію про стан фінансово-господарської діяльності комунального підприємства «Мукачівське кар'єроуправління» за період 2015-го, перше півріччя 2018 років. У 2015 році, після того, як до нашого керівництва міста прийшла більшість політичної партії ЄЦ і вибрано було нового мера, по незрозумілим причинам було поміняно керівництвом комунального підприємства «Мукачівський кар'єр». Чому незрозумілих причин? Тому що, якщо брати підсумки роботи за 2015 рік, то це підприємство було прибуткове, мало певні плани, мало певні розробки для того, щоб покращувати роботу, покращувати свої показники господарські, так і фінансові, і так далі, і так далі. На жаль, яка причина змусила наше керівництво поміняти керівництво цього комунального підприємства, ми не знаємо. Я думаю, що це моя думка, що це треба було поставити ту людину, яка, в принципі, могла більш лояльно відноситися до наших керманичів і тим паче виконувати ті задачі, які, в принципі, задаються. Коли отримали відповідь на запит, вирішили детальніше дізнатися про фінансовий стан підприємства у директора. Однак той коментувати відмовився, порадив звернутися до безпосереднього керівництва в управління міського господарства. Телефонуємо керівнику ОМГ Мукачівського міськвиконкому В'ячеславу Гасенцю, щоб домовитися про інтерв'ю та з'ясувати вартість матеріалів та кому їх відпускають і яким підприємствам. Однак традиційно відповіді немає. Скажіть, будь ласка, чи можна конкретно особистий ваш коментар отримати? Телефоном чи? Прошу. Я на відпустці.
Алло, не чую вас, можна ще раз? Я в відпустці, кажу. Тож про вартість продукції офіційно нам дізнатися так і не вдалося. Два запити, які були подані в міську раду щодо роботи цього комунального підприємства, було отримано відповідь на один запит, другий ми чекаємо ту відповідь і прокоментуємо її. Відповідь, яка отримана на сьогоднішній день, це фінансова складова. Я би хотів наголосити на одну з основних. Якщо брати підсумок 2015 року, то, як я вже наголошував, підприємство було прибуткове. За ці два останні роки підприємство наростило свою прибутковість, сплачує податки в бюджет. Це є плюс, але дуже дивує одна дуже суттєва такий нюанс. Перше, якщо на кінець 2015 року, на початок 2016, фонд заробітної плати складав 1 800 000 при тих же працівників, які сьогодні працюють, то різко у 2016-му фонд заробітної плати піднявся до 3,5 мільйона. Бачите, що практично на 100% піднята заробітна плата, не збільшуючи фінансові показники. 17-й і початок 18-го зарплата збільшили ще на 100%. Тобто сьогодні фонд заробітної плати, якщо порівняти з 2015 роком, я вже наголошував, 1 800 000 було в 15-му, сьогодні заробітна плата понад 6,5 мільйона. А зараз уявіть, що ви підприємець або ж громадянин, який планує будівництво, чи якому камінь потрібен для роботи. Знаходимо в мережі інтернет сайти та бачимо, що ціни на щебінь різних фракцій коливаються. Тим часом із власних джерел нам стає відомо, що відпускають продукцію із Мукачівського кар'єру управління здебільшого підприємцям, що базуються поза межами області. І це переважно Львівщина. Про це свідчить і походження автомобілів, на які вантажать породу. Кому реалізовується продукція, виготовлена на цьому комунальному підприємстві, то з достовірних джерел відомо, що в основному понад 75-80% продукцію забирають підприємства організації, які працюють поза межами нашої області. Тобто це львів'яни, івано-франківські. Імовірно, йдеться про відкати, адже продають щебінь за значно зниженими цінами. Скажімо, якщо вантаж первинного об'єму коштує 350 гривень за метр кубічний, то львівським підприємцям за домовленістю його відпускають за 200. Різниця суми – так звані відкати. Наголошуємо, це лише припущення, адже в офіційному підтвердженні нам відмовили. Тому закликаємо відповідні органи з'ясувати, оскільки в сумі йдеться про мільйони гривень. А тим часом усе працює за старою схемою. Махінації продовжують здійснюватися, а звичайні люди традиційно залишаються з чим. З даного кар'єра податок на доходи фізичних осіб, так зване ПДФО, 60% даного податку йде у міську раду. Прибуток, податок на прибуток, йде теж у міську раду. Все, що ми маємо з даного кар'єра, порокове, це 150 тисяч. Наші діти піти у Мукачеву, у поліклініку не приймають, в лікарню не приймають, в школи не приймають, в садики не приймають. Да? А гроші Мукачево получає з кар'єра нашого, воду ціле Мукачево получає з наших водозаборів. У больницю, якщо попасти нам у лікарню Мукачівську, то нас не приймають, нас направляють чи Надієво або Лучки, бо ми Мосільські. А гроші то йдуть із села куди? Мукачево. Ми звернемося в обласну раду, де є юридичний відділ. Думаю, що в них збереглися всі документи. І будемо просити обласну раду, щоб вони через суд, напевно, визнали неправильність якихось рішень, неправильність приватизації і так далі. Ну не може, нонсенс такий. То інтересно так Мукачеві управляти процесами всіма. Кар'єр в Кольщині, да? Розбиваю все для Кольщина, шкоду наносить Кольщину, да? А гроші получає Мукачев. Такого ніде немає.